втік. Так. Пане Юрію, ви нас чуєте? Добрий день. Так, чую, бачу. Добрий день вам. Ви кілька місяців тому сказали, що щодо Північного потоку програна битва, але війна не програна. Зараз, після переговорів у Сполучених Штатах Америки, чи ви так само думаєте дотепер? Так, мало того, я думаю, що ми наближаємося до перемоги у цій війні. Тобто, принаймні, з того, що ми бачимо і чуємо, ми на вірному шляху. Вас, звичайно ж, всі будуть питати про гарантії. Чи ви заручилися гарантіями енергетичної безпеки? І в чому вони полягають? Ну, ми, по-перше, заручилися гарантіями санкцій, що якщо Росія буде використовувати газ як геополітичну зброю, якщо будуть проблеми з українським транзитом, то, відповідно, нам пообіцяли, що будуть застосовані американські санкції, які зупинять Північний потік-2. Мало того, це було на зустрічі, відповідно, між нашими президентами, президентом Зеленським і президентом Байденом. Так само ми зустрічалися вже з спеціальним представником американського уряду Амосом Хохштейном, з яким ми вже обговорюємо деталі. І ми теж впевнені, що, знову ж таки, перемога у цій війні, вона буде на нашому боці. Пане Юрію, чи ви бачили папір, на якому стоять підписи певних відповідальних осіб про те, що вам дані, Україні дані гарантії санкцій щодо енергетичної безпеки? Ні, але ми, до речі, говорили і говоримо зараз, що гарантії, які, наприклад, реально потрібні Україні, це не папери, якісь там підписані політиками, а це контракти з європейськими компаніями на транзит через Україну. А от якщо таких контрактів не буде, якщо «Газпром» буде продовжувати блокувати доступ третіх сторін європейських компаній до транзиту через Україну, ось тоді мають бути санкції. Тому що це буде якраз доказом того, що «Газпром» продовжує використовувати газ як геополітичну зброю, диктуючи свої умови, хто може на європейський ринок транзитувати газ, а хто не може. Павло Клімкін. І через які країни, і як. Павло Клімкін, питання до вас. Пане Юрію, я хотів би запитати стосовно чіткого бачення адміністрації, як ви його розумієте. Чи все ж таки готова американська адміністрація дозволити Північному потоку бути запущеним в експлуатацію? І друге, чи буде це зроблено американською адміністрацією під конкретні жорсткі умови і під конкретну стратегію, що можна і що не можна? І третє, чи будемо ми разом з Євросоюзом, Німеччиною і Сполученими Штатами будемо в грі за одним столом розробляти рішення і оцінювати ризики і відповідно готувати рішення щодо їх мінімізації стосовно Північного потоку? Деякі представники американської адміністрації, і пан Клімкін знає, про кого я говорю, вони вірять в те, що Росію можна запаркувати і Росія буде грати за якимись там правилами, зокрема європейськими. Інші представники американської адміністрації це не вірять. Президент Америки каже, що дивіться, якщо вони не будуть грати за правилами, тоді відповідно будуть застосовані санкції. Ну, нашу точку зору щодо того, чи будуть росіяни грати за правилами, мабуть, всі знають, ми в це не віримо, ми в це багато вже разів проходили. Тому, відповідно, ми і з одного боку показуємо конструктивну позицію, тобто ми кажемо, давайте перевіримо ще раз, якщо комусь не зрозуміло. Але при цьому ми розуміємо, що в нас є гарантії того, що будуть застосовані санкції в момент, коли всі в адміністрації пересвідчаться, що росіяни за правилами грати принаймні зараз не готові. Сан Санич, Алий. Я хочу запитати, є представник з боку Америки, є представник з боку Німеччини, чи планується призначити представника з боку України, щоб почати опрацьовувати ці правила з Російською Федерацією на технічному рівні? Тому що великі політичні домовленості є, а як їх втілити в реальний технологічний і технічний рівень? Дивіться, на нашому рівні втілення на технологічний юридичний рівень – це питання не політичних консультацій, це питання підписання контрактів. Минулого разу, як ви знаєте, такий контракт підписував я особисто, як представник «Нафтогазу», зараз «Нафтогаз» очолюю. Відповідно, немає потреби в якихось додаткових там консультантах з цієї точки зору. Тобто представник уряду США і представник уряду Німеччини, вони, їхня роль – це допомагати, відповідно, укладати контракти вже конкретні
даному випадку між українською стороною і європейськими компаніями, але також мова йде і продовження транзитного контракту з «Газпромом», який ми підписали, нагадаю, в 2019 році на 5 років. Ми кажемо, дивіться, ми не проти його продовжити на 10 років, але це не найголовніша наша задача, і це не найкраща гарантія. Найкраща гарантія – це якраз контракти з європейськими компаніями. І ми зараз чекаємо на обіцяні так звані консультації на технічному рівні, а фактично це мають бути переговори, які мають влаштувати німці. І на цих переговорах, відповідно, ми будемо з конкретними європейськими компаніями говорити про конкретні контракти на транзит газу через Україну. Це те, що нам потрібно. Це і є гарантії. Тобто конкретні контракти з фінансовими зобов'язаннями, які, якщо будуть порушені, ми потім підемо в європейські суди і отримаємо в будь-якому разі свої гроші. Але я не думаю, що європейські компанії будуть порушувати підписані контракти. Володимир Омельченко. Хотів задати вам, Юрій, питання таке. Відомо, що був в кінці 2019 року прийнятий закон Сполучених Штатів, що, по суті, заборонив і наклав дуже серйозні санкції на ті компанії, які б займалися сертифікацією, страхуванням цього газопроводу. І ось ви зараз перебуваєте в Вашингтоні, мабуть, зустрічались з конгресменами і відчуваєте дух і настрій, конгресменів, чи готові вони продовжувати боротьбу за те, щоб «Північний потік-2» не запрацював? Я зараз, чесно кажучи, знаходжусь в Каліфорнії, де перебуваю разом з президентом. Я просто вийшов із зустрічі з інвесторами. Президент проводить таку зустріч з найбільшими інвесторами в IT-індустрію, і Каліфорнія – це така світова столиця IT-індустрії. Але для того, щоб взяти участь у цій програмі, я спеціально вийшов. Так ось, але повертаючись до вашого питання, після зустрічі з Байденом пан Зеленський провів зустріч з конгресменами, які допомагають Україні. Це і представники республіканської партії, і демократів. Це була дуже успішна зустріч, де всі присутні сказали, що вони будуть продовжувати оцю боротьбу проти Північного потоку-2. І пан Зеленський потім мені казала, і Марсі Каптур, і це вона очолює так званий Ukrainian Caucus. І всі, що пан Зеленський дуже таке позитивне враження справив, і оця підтримка, вона після цього ще збільшується, тому що вони вірять, що ми щиро боремося за інтереси України, за безпеку не тільки в Україні, а у всьому регіоні. І це якраз оці спільні цінності, які ми на справах показуємо, що ми поділяємо і готові за них боротися. Тому так ми розраховуємо на продовження підтримки з боку Конгресу і Сенату. Пане Юрію, дякую. Ще хотів би одне питаннячко задати, що наскільки мені відомо, що адміністрація і президент Байден не дуже хотіли, щоб питання після вже зустрічі і заяви німецького президента і канцлера Меркель, щоб Україна ставила питання про Nord Stream на цій зустрічі, з боку пана Зеленського. Але я думаю, що все ж таки пан Зеленський, судячи з усього, продовжує боротися за інтереси України. І я думаю, що він поставив це питання. І це, на мій погляд, було би правильно, тому що не потрібно опускати руки, треба продовжувати боротьбу. Чи вам щось відомо про це? Дійсно ставив пан Зеленський на своїй зустрічі це питання достатньо конкретно перед паном Байденом? Так, ставив дуже конкретно. І це дійсно підвищувало такий градус цієї розмови, тому що пан Зеленський не побоявся поставити з нашого боку, відповідно, дуже конкретно це болюче питання. Тобто при всій повазі до американської адміністрації, у нас є свої національні інтереси. Ми переконані в тому, що цей проект є шкідливим, що він має бути зупиненим. І тому, відповідно, ми і публічно, і пан Зеленський на розмові тет-а-тет з паном Байденом ставив дуже конкретно це питання, навіть не дивлячись на те, щоб дійсно нам всі казали і посилали сигнали, що не потрібно, це таке болюче питання, воно погано сприймається, позиція, вже питання вирішено, там у них така вислів fait accompli, тобто все вже вирішено, там нічого змінити не можна. Пан Зеленський сказав, ні, ми будемо змінювати,
будемо, зокрема, впливати на інші гілки влади, ту ж законодавчу гілку влади, Конгрес, Сенат, публічно, через ЗМІ, і це спрацьовує. Ми бачимо зараз, навіть вже і позиція адміністрації, вона, ну не те, щоб змінюється, але вона теж полягає в тому, що вони підкреслюють, що вони проти цього проекту, і що вони готові накладати санкції, як тільки вони побачать, що у транзиту через Україну щось загрожує. Ми просто хочемо зараз їм це показати. Я так розумію, що це одне з тих питань, яке завадило роздивитися сонце, коли найшли хмари. Да, і я би хотів дійсно підтримати таку позицію сміливу з боку президента Зеленського і, мабуть, вас, тому що ви з цього питання, мабуть, були його основним консультантом, тому що все ж таки дійсно інтереси держави, вони тут стоять на першому місці. І я думаю, що все ж таки така рішуча позиція президента стосовно Nord Stream 2, вона принесе свої плоди рано чи пізно. І все ж таки Україні вдасться відстояти свої інтереси, причому така позиція, вона зафіксована, по суті, в заяві між президентами України і Сполучених Штатів. Правильно кажете, що дійсно в разі, якщо Росія буде використовувати газ як зброю у своїх цілях, то дійсно будуть застосовані санкції. На мій погляд, це є дуже важливо, що це положення, воно зафіксовано в цій даній заяві, і тому я думаю, що Росія 7 раз подумає, поки чи застосовувати ці так сказати, газ як зброю, чи ні. 7 раз подумати, один раз відрізати, це українське прислів'я, тому що згідно з опитуванням рейтингу, якраз українці слідують цьому прислів'ю. Да, тому що я знаю, що іншому. Дуже багато. Пане Юрію, в мене ще одне питання, воно наостанок. Репліка буквально. Давайте. Буквально репліка. Хотів просто сказати, що ну дійсно ми в команді обговорювали після зустрічі, що пан Зеленський не хотів сподобатися Байдену і тому ставив болюче питання. Але ми при цьому розраховуємо на те, що пану Байдену сподобається, як захищав національні інтереси пан Зеленський. Якщо він хоче побачити в Україні якраз сильного партнера, який готовий боротися, або всі обговорюють, наприклад, ту ж тему Афганістана, да, де влада не боролася. Так ось якраз ми показуємо, що ми готові боротися, не дивлячись ні на що. І це якраз така чесна позиція, вона має сподобатися нашим справжнім стратегічним партнерам. Пане Юрію, це вже останнє питання. Є домовленість про побудову 30 атомних енергоблоків. Є дедлайни, а є стартлайни. Скажіть, будь ласка, коли почнеться зведення енергоблоків? Тут, чесно кажучи, питання не зовсім до мене. Підписаний був меморандум про 5 блоків. Порозуміння, меморандум of understanding. Тому потрібно поговорити. Просто запитати пана Галущенка і голову енергоатому пана Котіна, про що вони порозумілися з Вестінгхаузеном і коли вони почнуть якусь конкретну роботу навіть над будівництвом, над контрактом спочатку. Дякую. Юрій Вітренко, голова НАК «Нафтогаз України».